Вивчено, прокидайтеся з нами. З телеканалом UA Вінниця будемо разом розпочинати наш новий день. Сьогодні у студії працює для вас протягом 2 годин у прямому ефірі Ольга Камінська та Ольга Ціпсанова. Доброго ранку! Налаштовуйтеся на позитив, набирайтеся енергії, тому що попереду робочий тиждень і все, що ви відкладали до понеділка. Нагадуємо, сьогодні саме понеділок, але, мабуть, робочий тиждень не у всіх, так? Як то кажуть, понеділок – день важкий, але не сьогодні. Як може бути понеділок важкий влітку? Вже розпочалась відпускна кампанія, дехто вже вирушив у відпустку. Так, зокрема, наша Тетяна Щегловська вже хлюпається в морській водичці. Таня, тобі привіт, гарного відпочинку. Ну і всім, хто поїхав десь за Вінницею, десь на моря, так, всім гарного відпочинку, гарної засмаги. Ну, а нагадаю, що сьогодні 10 червня. І який, що ж за день? Які події, чим він запам'ятався в історії, дізнаємося за мить. У 1610-й перші голландські поселенці прибули на острів Манхеттен, Північна Америка. 1652-й Джон Халл відкрив перший монетний двір в Америці. 1793-й в Парижі відкрили перший у світі публічний зоопарк. 1793-й столицею США замість Філадельфії став Вашингтон. 1829-й в Англії відбулися перші змагання між веслярями Оксфордського і Кембриджського університетів. Переміг Оксфорд. 1865-й прем'єра Трістана та Ізольди Вангера в Мюнхені. 1886-й консиліум лікарів визнав короля Людвіга II Баварського божевільним. 1907-й французькі інженери, брати Люм'єр, винайшли спосіб друку кольорових фотографій, запатентувавши використовувати його для виробництва кольорового кіно. 1909-й – уперше в світі використаний сигнал SOS. 1909-й – заснована Канбера, столиця Австралії. 1917-й – Центральна Рада проголошує універсал до українського народу в Україні і поза України сущому, який згодом називатиметься першим універсалом. 1936-й в СРСР заснована кіностудія «Союзмультфільм». 1941-й розпорядженням головнокомандувача сухопутних військ Німеччини призначений термін початку операції «Барбаросса» – 22 червня. 1943-й угорець Ласло Бірро винайшов кулькову ручку. Він працював за замовленням британських королівських повітряних сил, яким потрібна була ручка, здатна писати на великих висотах при низькому тиску. 1947-й Saab виробив свій перший автомобіль. 1964-й у Москві відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. Що ж, друзі, ось такими подіями запам'ятався сьогоднішній день, 10 червня. Ну, мені здається, що, мабуть, в кожній країні, в кожному населеному пункті відбувається щось варте того, аби його історія запам'ятовувала. Якщо ж ви хочете долучитися до якихось, можливо, навіть не історичних процесів, а до, зокрема, розвитку, наприклад, комфорту у своєму місті, то можете зареєструвати петицію, якщо до вас дійсно виникла у вас така якась ідея, яку ви хочете
не лише обґрунтувати, а й знайти однодумців, і аби влада звернула на неї увагу. Але для цього потрібно, аби ваша петиція зібрала 350 голосів за певний термін. Так ось, свою петицію, ідею зареєстрував Руслан Дідоренко нещодавно. Вінничанин просить змінити дизайн зупинок громадського транспорту у Вінниці. Чоловік стверджує, що нові павільйони, які ви бачили їх і, мабуть, неодноразово чекали в них транспорту, не рятують від негоди та не здатні містити усіх. Руслан Дідоренко звертає увагу міського і влади про те, що посадкові павільйони незручні і вони покликані створити саме комфортне очікування громадського транспорту, але навіть не здатні захистити від елементарного від вітру чи сонця хоча б. Автор петиції каже, прийшло літо, а з ним висока сонячна активність, спека, а на зупинках не можна знайти тіні. За 10 хвилин очікування міського транспорту може бути і запаморочення, сонячний удар, можна навіть опіки отримати. Автор додає, що колишні зупинки, можливо, і не такі гарні були, так, але вони були великі, вони були зручні, в них можна було сховатися від дощу, вітру, від спеки. Їх замінили на маломісткі і, звичайно, прозорі. Так, Руслан Дідоренко просить змінити дизайн зупинок, посилаючись на те, що комфорт містян, він важливіший, ніж якась така естетичність, яку можуть носити ті чи інші ось такі зупинки. Ну і варто нагадати, що потрібно для того, аби цю петицію розглянули, потрібно, аби її підтримали 350, не менше, 350 вінничан. І хочете нагадати, що 5 червня була зареєстрована петиція з ідеєю такою відремонтувати будівлю РАЦУ. І за 2 дні, вже до 7 червня, її підтримала необхідність. Вона отримала необхідну кількість голосів, саме 350, і відповідь на неї мають дати не пізніше 20 червня. Ну, хочеться нагадати, що петиції розглядаються, і, звісно ж, влада або щось підтримує, якщо ж їхня ідея вінничан не здається такою для влади, що варта підтримки, то знаходять аргументоване пояснення. Ну, і, можливо, дійсно деякі петиції не набирають необхідну кількість голосів, то їх і не розглядають. Так, ну а далі, я думаю, актуально буде, особливо сьогодні і влітку, дізнатися, якою погодою буде сьогодні, адже початок літа нам принесли дощі, грози, пориви вітру. Так, дізнаємося, що ж сьогодні нам очікувати, спеку чи все ж таки дощ з грозою, чи брати парасольку. Тож давайте далі дивитися рубрику «Погода». Вітаю! У понеділок, 10 червня, у Вінницькій області очікується мінлива хмарність, дощ, можливі грози. Температурний максимум у світлу пору плюс 26, у темну плюс 18. На півночі ясно, у день піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря у світлу пору прогріється до плюс 25, вночі очікується 19 градусів тепла. На заході мінлива хмарність, очікується дрібний дощ. Температура повітря в день становитиме 27 градусів тепла, вночі очікується плюс 18. У південних районах весь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Стовпчики термометрів в день прогріються до 29 градусів тепла, а вночі становитимуть 19. Сонечко визиратиме за хмар на сході. Синоптики опадів не прогнозують. Температурний максимум у світлу пору становитиме плюс 25, вночі 17 градусів тепла. У центральних районах очікується дощ із грозою. Сонце визиратиме за хмар. В день синоптики прогнозують 27 градусів тепла, вночі плюс 19. У Вінниці мінлива хмарність. У день піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температурні позначки становитимуть 26 градусів тепла в день та 17 градусів вночі. Ось такою буде синоптична картина сьогодні. Не забувайте парасольки та гарний настрій. Хай щастить! Тож сьогодні буде і спека плюс 27, і можливий дощ з грозами. Тож сьогодні такий буде день, напевно, насичений погодніми умовами. Я сьогодні зранку прокинулася, сонечко дуже рано встало. Я навіть подумала на хвилинку, що я проспала, тому що було дуже зранку сонячно. І нічого, я б не сказала, що очікується якісь дощі, але
віримо нашим синоптикам, тож ввечері очікуємо так трішечки такі крапельки дощу. Втім, пляжний сезон вже розпочався. І хто хоче виглядіти бездоганно в купальниках, так починають швидко худнути, швидко сідати на якісь дієти. Втім, дієти можуть бути і небезпечними, додає дієтологиня Анжеліка Дюваль. Вона розповіла кілька секретів і розповіла, і каже, що дієта має бути корисною для здоров'я, а не нашкодити. Тож розказала, які продукти харчування корисні для здоров'я. Так, спеціалістка радить переглянути свій раціон і додати до нього такі, на її думку, основні продукти, які мають бути в раціоні – це буряк, ріпа, кабачок і гарбуз. Але дієтологиня уточнює, що всі ці продукти потрібно їсти без шкірки, тому що саме у ній міститься велика кількість нітратів. Ну і також жінка радить відмовитися від рафінованого цукру, натомість, якщо вже так край дуже хочеться солодкого, особливо, мабуть, наприкінці дня або після якогось такого виснаження, то можна з'їсти кілька шматочків темного шоколаду. Ми, мабуть, прислухаємось до поради, але замість кілька, просто так узагальнюємо, темний шоколад, так? Кілька шматочків. Щоб не завдати шкоду здоров'я, жінкам радять не пити штучні вітаміни, а використовувати замість них натуральні продукти. Дієтологиня назвала три небезпечні дієти. Каже, що новомодні дієти, які нібито показують гарні результати, насправді не такі хороші, як здається на перший погляд. І крім того, що після них можна швидко набрати вагу, та ще й з відсотками, а ще можна серйозно нашкодити здоров'ю. Такі робити стреси для здоров'я, для свого організму не варто. Так, ну і Анжеліка Дюваль, вона наголошує, що для того, аби не лише схуднути, а й закріпити результат, потрібно дотримуватися наступних правил. Не можна різко зменшувати калорії, тому що організм відчуватиме стрес і навпаки буде накопичувати якийсь запас жирів. Знову хоче шоколаду, якщо стрес. Кілька, так, шматочків. І навіть не тільки чорного, так? Ще такого молочного, з горішками, смачного і дуже калорійного. Ох, як я тебе розумію. Далі вона каже, що білкова дієта небезпечна для тих, в кого є якісь захворювання, зокрема серцево-судинна система і проблеми з нирками. А ось монодієта, ну ми здогадуємося, що моно – це один, тобто якщо людина, наприклад, вживає, ну я так думаю, мабуть, не помиляюся, якщо вживає або один продукт протягом певного часу, то монодієта, вона хоч і допоможе скинути зайві кілограми, але можуть виникнути такі результати, які сподобаються не які взагалі не сподобаються нікому. Це почне випадати волосся і може з'явитися навіть авітаміноз, друзі. Тому мені здається, якщо хтось дійсно хоче спробувати на собі дієту, потрібно насамперед порадитися зі спеціалістом або ж взагалі дотримуватися такого правила всього потроху або краще уявляєш, монодієта і їсти щодня лише полуницю, тому що сезон, тому що вітаміни. Уявляєш, якщо їсти лише одну полуницю, що буде? Ти будеш сама ходити, як полуничка, вся рожева. Або ж, наприклад, дійсно ось яблука, люблю яблука. Я не думаю, що мене вистачить щодня їсти, снідати, вечеряти і обідати, і на полуденок яблука. Тоді, мабуть, їх можна і не злюбити до кінця свого життя, ці яблука, друзі. Ну, звісно ж, не забуваємо про те, що не лише дієти допомагають худнути і мати гарну форму, а й є фізичні вправи, правда ж? Так. Без них ніяк просто. А щоб не було такої кріпатури, як то кажуть, обов'язково щодня радимо вам робити ранкову зарядку. Допомагає нам в цьому наш фітнес-тренер. Тож давайте дивитися фізкульт-привіт і прокидатися разом з нами, щоб бути бадьорими і енергійними увесь день. Доброго дня! З вами спортивна йога, я Таня Болтак і наша команда Люда і Оксана. Сьогодні ми зробимо перші розтягуючі вправи і перші вправи на укріплення м'язів.
Справа в тім, що з віком м'язи грубішають, суглоби і міжхребцеві диски втрачають свою еластичність. А розтягуючись, ми відводимо цей процес дуже далеко і залишаємо здатність молодого організму. І так, давайте спробуємо. Тягнемось вверх. Опускаємося. Ще раз. Виходимо на пальці. І ще раз. Тепер ставимо ноги трохи ширше. Розслаблюємось ось тут. Намагаємося залишати корпус на місці. І рухатися ось цією частиною. І ще раз. І в інший бік. Дихаємо глибоко і довільно. Намагаємося рухатись вільно. Свобода в рухах. І ще раз. Ставимо ноги ще трохи ширше. Починаємо розтягувати внутрішнє бедро. Носки дивляться в бік. Починаємо опускатися нижче. Якщо ми починаємо лише займатися, можна спертися на щось. Якщо у вас виходить, ви можете опускатись нижче. Кожного разу все більше розтягуючи зігнуту ногу і задню поверхню прямої ноги. Ще по разу вправо, вліво і вийшли. Розтягуємо бік. Спираємося рукою в гомілку і дозволяємо силі гравітації розтягнути наш бік. Або залишаємося в цій позиції, або тягнемося. Ось так. Вийшли. Інший бік. Дихаємо глибоко. Впираємось. Обидві руки. Вийшли. Тепер ставимо руку на стегно і повільно з'їжджаємо вниз. Якщо ось ми можемо тільки сюди дойти, цього буде достатньо. Можна використовувати ось таку підставку. Або якщо виходить опуститися рукою нижче, опускаємось. Знову підняли корпус і знову таким самим чином рухаємося. Так же само можна використовувати якусь підставку, якщо поки що не маємо великої розтяжки. Значить, в цих рухах не напружуємось. Дихаємо довільно і дозволяємо силі гравітації розтягувати наше тіло. А зараз ми з вами попробуємо першу вправу, яка буде укріплювати наш плечовий пояс, руки, прес і спину. Зараз ми розтягуємо спину і задню поверхню ніг, а потім переходимо ось в таку планочку. І якщо ми не займались раніше, просто опускаємо таз і розкриваємося в грудному відділі. Повертаємося в попереднє положення. Якщо ми займались раніше і трохи укріплені маємо м'язи, значить опускаємось на руках вниз і піднімаємось. Давайте ще раз зробимо. Опустились, віджались. І ще раз. Вийшли. Робимо крок лівою ногою вперед і опиняємось ось в такій позиції. А тепер протилежною рукою опускаємось вниз і робимо ось такий перевернутий трикутничок. Розтягується абсолютно все. Підняли корпус, опустились. Знову. І ще по разу. Піднялись. А тепер трошечки змінимо вправу. Ногу зігнули. Спираємося лівою рукою на підлогу. І тягнемось. Піднялись. Thank you.
Намагаємося не напружуватись. Піднялись. Опускаємося на руки. Уходимо назад. Робимо перекат. І віджимаємо. Ставимо ліву ногу вперед. І піднімаємось ось в цю позицію. Наклон вправо. Повертаємося в попередню позицію. І якщо ми починаємо лише займатися, ось цього буде достатньо. Знову вертаємось. Робимо нахил. Попередня позиція. І якщо ми вже трохи маємо досвід, можемо опускатись нижче. Піднялись. Наклон. Ще раз. І тягнемо. Піднялись. Виходимо вверх. І розвертаємося в інший бік. Нахил в лівий бік. Піднімаємось. В один бік. Вернулись в інший. Тягнемось в спині, в ногах. Робимо перекат. Розтягуємо спину. Ставимо ліву ногу вперед. Скручуємось. Робимо перед собою ось таку позицію рук. Розмикаємо їх. Ліва рука йде догори. Робимо захват за стегно. Можемо залишитись так, а можемо зробити ось такий круговий захват і дивитись вверх. Вийшли. Піднімаємось і розвертаємось. Знову опускаємось на руку, скручуємось. Розслаблюючи корпус, уходимо за стегно і впираємося в стегно плечем. Права рука догори. І зачепилися за стегно, якщо виходить. Або робимо круговий захват. І виходимо. Витягуємо хребет. Піднімаємось. Тянемось вверх. Всім велике спасибі. З вами було дуже приємно займатись. Хорошого дня. Що ж, друзі, сподіваємося, ви виконували ранкову зарядку. Сподіваємося, це ваша, як і наша хороша така ранкова традиція. Ну, а ми продовжуємо далі. Серіал американсько-британського виробництва телеканалу HBO очолив рейтинг серіалів, як кажуть ті, хто цей рейтинг робив, серіалів усіх часів. Саме такі дані International Movie Database. Так ось, цей серіал «Чорнобиль», він стоїть у рейтингу на першому місці, а «Гра престолів», про яку ми чули, мабуть, з Олею звідусіль, посів лише шосту сходинку. Так ось, після перегляду серіалу «Чорнобиль» збільшилася кількість відвідувачів саме ось до зони відчуження навколо Чорнобильської електростанції. І саме таке збільшення потоку туристів фіксують туристичні компанії. І навіть для тих, хто хоче відвідати місця, які згадуються у цьому фільмі, для них розробили спеціальні тури, і охочих дуже-дуже багато.
Дізнаюсь, дивилася «Гру престолів» всі 8 сезонів, чекала 8-ї серії, не розчарована абсолютно. Крута кінцівка. Серіал «Чорнобиль» подивилась першу серію. Ну, звичайно, ці два серіали зовсім, вони в іншому стилі, зовсім вони відрізняються, але перша серія мене зачепила, я захопилася. Чекаю вже, коли це прийду з роботи, подивлюся другу серію. Так ось, зараз в Чорнобильській зоні, так в Прип'яті, там багато дуже відвідувачів і для гостей, навіть же, якщо, наприклад, для шанувальників «Гри престолів» видумували і комп'ютерні ігри, і, я не знаю, і дизайнери одягу робили якісь такі наліпки, так, з героїв «Гри престолів», то, що стосується серіалу «Чорнобиль», зараз багато відвідувачів саме в Чорнобильську зону, туди, де відбувалася катастрофа. І для гостей навіть же вигадали спеціальні тури по місцях, зображені у драмі. Вулиця, де начебто стояли герої фільмів, жителі Прип'яті о 1:30 ночі, та спостерігали, як був вибух на станції. Але такого моменту в реальності не було, тому що це вигадка авторів серіалу. Екскурсоводи переконують, що серед ночі людей на вулиці в такій кількості бути не могло. І взагалі експерти говорять, що це не документальний фільм «Чорнобиль», це такий художній фільм, тому він дещо відрізняється від тих подій, які відбувалися насправді. Так, ну ось ще один із очевидців аварії, той, хто прочісував територію з дозиметрами, Сергій Мирний, переконує, що в серіалі життя його взводу зображене не так, як було насправді. Чоловік каже, що серіал абсолютно не відображає тієї атмосфери, того настрою, що панував тоді. Ну, мені здається, що дійсно, якщо брати до уваги, що серіал не документальний, а швидше художній, то сценаристи і режисери, вони акцентували увагу саме на драматургії, на якихось ось тих, можливо, миттєвостях, які дійсно можуть зачепити душу глядача. Побоювання, що туристи будуть розчаровані після того, як відвідують зону Чорнобиля, після серіалу, одразу відкидають, тому що хто був в Чорнобильській зоні, знає, що реальність Чорнобильської зони перевищує всі сподівання. І коли ми готували ефіри до 26 квітня, до нас приходили люди, які розповідали, що Чорнобильська зона, коли ти туди їдеш, коли ти відвідуєш, то вона міняє свідомість, взагалі міняє свідомість в голові, і такі кадри ніде не побачиш навіть ні в якому фільмі. Ну що ж, поїздка, не пам'ятаю, скільки коштує, але це тур одного дня. Багато чого можна побачити, так, є екскурсоводи, є спеціальні тури, так, вас можуть проінструктувати, що можна, що не можна в зоні відчуження. Ну, ось таке можна бути дозвілля, так, і кажуть експерти, що краще їздити в Чорнобиль навесні або восени. Ну, хто бажає влітку, будь ласка. Ну, а що ще можна відвідати зараз, які заходи, як різноманітнити своє дозвілля, дізнаєтесь з рубрики «Афіша». «22 роботи привіз до Вінниці митець Закір Сабіров. Його персональна виставка «Нові ріки» відкрилася в галереї «Інтершик» у рамках 3-го міжнародного мистецького пленеру «Кращий художник 2019». Вона стала першою експозицією художника, яку він представляє за межами республіки. Щоправда, полотна Закіра Сабірова не раз і не два були презентовані на міжнародних бієнале. Зокрема, в Алжирі, Іспанії, Італії, Індії, Китаї. Триватиме експозиція до 12 червня. Вхід вільний. Представників ОСББ міста Вінниці запрошують взяти участь в навчальному тренінгу «Місце ОСББ на ринку комунальних послуг», який організується в рамках проєкту ЄС, ПРООН, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень. Захід відбудеться 11 червня в хабі «Місто з містів». Від одного ОСББ можуть бути присутні до 3 осіб. Наступного місяця у Вінниці розгорнеться місто професій, де діти зможуть спробувати себе в понад 20 професіях. Банкіра,
поліцейського, лікаря, діджея тощо. Місто професій – міжнародний проєкт, що вже в шостий раз реалізується в Україні для того, щоб кожна дитина мала шанс реалізувати свій потенціал. На вході у містечко кожна дитина отримує паспорт і картку представлених професій. Рятувальник, пожежник, кінолог, вибухотехнік, поліцейський, лікар, соціальний працівник, криміналіст, будівельник, перукар, агроном, ветлікар, діджей, автослюсар, продавець, банкір, кухар, актор, модель, журналіст, кравчиня та багато інших. Затим діти зможуть обрати професію і після короткого майстер-класу від фахівців своїх галузей влаштуватись на роботу. Виставка робіт сучасної української художниці «Винничанки» Тамари Кочубинської триває у приміщенні Вінницького обласного художнього музею. Авторка працює в широкому діапазоні графічних і живописних технік. Один з її найулюбленіших типів графіки – робота олівцем. У творчому доробку художниці картин в жанрах натюрморту, пейзажу, портрета, жанрових композицій, книжкової графіки та фентезі. В експозиції представлено 21 роботу. Тамара Кочубинська – активна учасниця різноманітних художніх виставок, і картини зберігаються в приватних колекціях України, Польщі, Словаччини та Німеччини. Виставка триватиме до 18 червня. Що роблять метелики навесні? Під такою незвичайною назвою галереї «Артшик» триває виставка вихованців вінницької художниці Анни Барчишиної. Яскраві барвисті полотна презентували 24 юних митців віком від 5 до 14 років. Відкрити для себе світ сучасного мистецтва очима юних художників можна, завітавши на експозицію до 17 червня. На годиннику, друзі, вже час тоді той, коли ми передаємо слово нашій колезі із бюро теленовин. Тож, Юлія Вознюк, тобі слово. Ось такі новини, друзі, ми продовжуємо далі і помандруємо до Вінницького зоопарку, адже там, кажуть, його прашні новини, так? Адже там відбувається справжній такий бейбі-бум. Тут народилися і верблюди, і буйволи, і екзотичні коні та лами. Деяких з новонароджених тваринок насправді відвідувачі поки що не бачили, працівники до них не підпускають, але все-таки новинка про те, що в сім'ях цих тваринок є поповнення, вже розійшлася. Так, є маленькі верблюдення, дітки його дуже люблять, навіть воно до них підходить, навіть дозволяє себе гладити, так, він любить компанію, але не відходить від своєї мами. Йому лише тиждень, а важить, думайтеся, майже 100 кілограмів. Також відвідувачі спостерігають за малюком лам і поні, чекають тут припліт єнотів, а найближчим часом в планах зоопарку знайти в пару зебрі-тир. Так, дійсно, працівники кажуть, що ось таких маленьких тваринок, новонароджених, найбільше полюбляють дітки. Але дітки, мені здається, я по своїй донечці бачу, що вони тваринок люблять, навіть якщо це якісь вигадані, так? Сонячні зайчики, наприклад, дітки їх теж люблять. Так, то що ж знають наші дітки про сонячні зайчики? А ще ми запитали маленьких вінничан, для чого взагалі вихідний? Тож давайте дивитися очима дітей. Що таке сонячний зайчик? Це коли від зелка відбиває сонце. Сонячний зайчик – це він зупинений сонця. Його зробило сонечко. Він літає по всій хаті. І коли він на сонці, ми йому не жарко. Сонячне проміння. Сонячний зайчик – це там зайчик намальований. Світлі, дзеркальці, цей зайчик іде. Сонячний зайчик, таке сонечко світить, сонячний зайчик висов. Жовтий. Сонячний, як сонечко. Якийсь стрибає. Це він рухається. Я на нього тільки що дивлюся. Ще коли такі м'ячики світяться на сонці. Це не лячні зайчики. Я тут
і ходить тако, як будто би зайчик. Сонячний зайчик? Зайчик! Він пригає по пору. Зайчик пригає на вулиці. Що він стрибає? На вулиці, щоб ньому була шкірка трошки під нарнером. А я бачив, соловей-міч бігав за зайчиком. Їх було багато. Для чого вихідний? Для того, щоб відпочивати. Відпочивати. І їхати кудись. Куди заходь. Щоб віддихати. Йду на ватути. В ресторані з папою, з мамою вечерю. З піцею. Для того, щоб попочувати. Щоб діти зробили чистоту в хаті і поїли, і іграшками гралися. Щоб відпочивати. Гратися. Щоб не ходити в садочок. Для чого це займатися? Щоб видихати, не гуляти. І гратися, і стрибати вдома, і малювати. Щоб 2 хвилини полежати, щоб успокоїтись. Щоб відпочити. Ось такі думки ви почули від юних експертів. Ми продовжуємо далі. І просто зараз у нас рубрика «Гість». А у гості до нас завітали люди, з якими ми будемо говорити про міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Острів Європа». Це Олександр Вешалені, директор цього фестивалю. Та Анна Савчинська, менеджерка проєкту. Доброго ранку. Давайте нагадаємо кількома реченнями, що ж це таке «Острів Європа». Острів Європа – це особливе місце, я мав би сказати, і це однозначно Вінниця. Тобто Острів Європа знаходиться наразі в Вінниці, хоча це і реально існуючий острів біля Мадагаскару, але фактично вже 2 значення це слово набуло. З минулого року під такою назвою існує фестиваль у Вінниці, і він особливий не тільки для міста, але й загалом для України, тому що це єдиний фестиваль, який, по-перше, проходить тільки на відкритих локаціях, саме літературний, і це фестиваль, присвячений малим мовам, камерним літературам і локальним текстам. Тобто щось таке, чого ніхто більше в Україні не робить. Ви кажете, на відкритих локаціях. Як цьогоріч дивилися прогноз погоди, радилися синоптиками? Ми дивимося прогноз погоди десь починаючи з березня, коли вже перші якісь такі приблизні оцінки синоптиків бабак, з'являються. Бабак, що каже там? Ну, бабак хіба що про весну більше скаже, але загалом зараз дуже тримаємо кулаки, тому що погода виглядає, що буде хороша, але навіть на випадок дощу в нас є дуже надійна команда. Ми частина її, ми завжди готові до форс-мажорів. Ми торік пережили такі добрячі зливи, і нам все одно було величезне задоволення слухати літературу на фоні оцих всіх погодних змін, які нас супроводжували. Під звуки дощу, так? Так. У нас минулого року нічого не згоріло з апаратури, тому, в принципі, все класно пройшло. У нас завжди дощовики, намети, інші локації і гарний настрій. Так, це, мабуть, найперше, що має бути, це гарний настрій, незважаючи на погоду. Цьогоріч фестиваль з 14 по 16, так, але червня, але вже знаємо, що з 13 теж розпочинається така вже вступ програми. Так, ми це називаємо нульовим днем, ну і фактично ми розуміємо, що 35 заходів дуже складно втиснути в 3 фестивальні дні основні, тому ми виділили окрему єврейську програму, і дуже цікаво насправді, вона вся розміститься 13 червня на Майдані Незалежності, там буде і вулична виставка, і дискусія, і презентація нового роману Наталки Доляки. Завершить все це о 6-й годині неймовірно запальний гурт «Кнафайм», місцевий гурт, який грає єврейські мотиви клезмеру. І далі вже з п'ятниці, тобто з 14 червня, в нас фактично з 12 і до 22 щогодини, або що 40 хвилин навіть чергуються заходи, але дуже важливо, що в програмі вони не перетинаються для того, щоб можна було відвідати максимальну кількість заходів. І ще раз хочу наголосити, що фестиваль абсолютно безкоштовний. І це велика-велика заслуга наших партнерів, співорганізаторів Вінницької міської ради і підтримки української культури
благодійного фонду, наших партнерів, інституцій, спонсорів, які розуміють, наскільки важливо інвестувати в такі інтелектуальні, але водночас культурно-мистецькі продукти для Вінниці і для України. Фестиваль міжнародний. Кого чекаєте з гостей? У нас цього року дуже-дуже поважні гості, власне, хедлайнери міжнародної програми, лауреат минулорічної премії «Ангелус». Це одна із найпрестижніших центральноєвропейських нагород, Мацей Плаза. До речі, перший поляк, який отримав цю премію, яка, власне, присуджується в Польщі, але раніше її отримували українці, угорці, різні інші наші сусіди. А вперше, власне, поляк торік здобув цю нагороду, і його роман, власне, теж дуже добре вписується в нашу острівну тематику. Це роман «Робінзону Болехові», власне, тема Робінзонади, закинутості на острови, але вже сучасно такого космополітичного світу. Крім того, в нас дуже цікава гостя зі Швейцарії, власне, емігрантка Драгі Царайчич, яка приїхала туди під час Балканських війн, і вона, до речі, одна із учасниць нашої феміністичної програми. Я думаю, що Анна могла би трохи розказати про цей дуже особливий компонент. Я, власне, тільки слів скажу про сам концепт програми, тому що в цьому році завдяки фонду Генріха Бьоля нам вдалося виокремити цю програму, зробити її автономною в рамках фестивалю. І ми в рамках цієї програми будемо говорити про жіночі голоси і учасниці, власне, які будуть брати активну участь у панельних дискусіях, у презентаціях, будуть проговорювати якраз можливістю цього політичного голосу жіночого і можливості презентувати себе як автор, перекладачок у своїх країнах, де насправді їм, в принципі, для того, щоб бути почутими, потрібен певний посил і підсилення з боку і влади, і людей, і інтересу. А зовсім інший формат, коли вони виходять на міжнародну арену, і коли це має статися і переклад, і презентація в інших країнах. Тобто це, з одного боку, така дуже прописьменницька тема, а з іншого боку, і жіноча, як і тілесність, так і сприйняття себе. І у Вінниці ми, здається, використаємо майже всі локації, крім острову Кемпа. Ну, до речі, там теж жіночі голоси будуть, фактично. Так, але ми зможемо поговорити не тільки про фемінізм у прямому сенсі, але, власне, оці дотичні теми, які показують жіночу долю, якби це зараз літературно не прозвучало. Я так розумію, що острів Європа – це не лише зустріч митців і любителів почитати, а це й порушення тих тем, які, можливо, на інших заходах не вдається з певних причин так зачепити. Так? Зокрема, ось фемінізм бачимо. Мені здається, що взагалі острів Європа дуже цінний для Вінниці, тому що це дуже високий рівень дискусії, власне, публічних інтелектуалів, які в такій кількості все-таки в Вінниці впродовж року не збираються. І ну, це не є якийсь докір для Вінниці. Скоріше, це дуже хороша перспектива того, щоб саме наше місто ставало таким своєрідним не тільки географічним чи там економічним хабом, чи транспортним хабом, але й інтелектуальним. Тобто, щоб до нас з'їжджалося з різних куточків України і Європи дуже-дуже поважні, цікаві, змістовні гості. І це, наприклад, дуже добре проявляється в нашій співпраці з міжнародним пен-клубом, тому що, власне, в рамках фестивалю ми проводимо дискусії, пов'язані із багатогранністю України. Проект «Мости за містін», власне, присвячений старіччю акту Злуки і тому, що Україна дуже різна, і тим вона прекрасна, і тим вона якраз є цікавою і Європі, і загалом світу, що тут поєднується дуже багато різних культур, дуже багато різних досвідів історичних, які є універсальними в усьому світі. Це і війна, це і пошук спільної мови порозуміння, і, до речі, дуже-дуже класний, власне, поетичний контекст. От, власне, ми будемо дуже багато в поетичній формі говорити про свободу, про те, як вивільнитися з цих заліз з них завіс. Наші гості Оксана Забушко, Юрій Іздрик, Наталка Білоцерківець – це представники тих поколінь, які виривалися з застійної радянської реальності, і їхня поезія перемогла фактично теж екзистенційно все те, що нав'язувалося системою тоталітарною. Мені здається, що взагалі тут важливо додати, що острів Європа – це в першу чергу не фестиваль, де можна просто відпочити, розслабитись, в певному сенсі порадіти. Ні, ну можна порадіти. Треба. Воно поєднується все насправді. Але це справді такий майданчик для проговорювання дуже болючих там. Однозначно в цьому проговоренні хтось знайде собі спокій, радість, якісь позитивні контексти, але разом з тим, те, про що говорить Саша, що ми проговоримо умовно війну, свободу, важкі якісь моменти, які проживає кожен через ті заходи, які пропонуємо учасницям і учасникам вас. Тобто будете не лише читати, а й говорити про наболіле, я так розумію, з ваших слів. Так,
Так, фактично таким зцілювальним ефектом. Тому що катарсис, той, який можна пережити на наших заходах, особливо музично-поетичних, я думаю, що він дуже цінний в сучасному світі, дуже перенасиченому інформацією, де дуже важко знайти якийсь правдивий, щирий голос мистецтва. Мені здається, якраз зараз дуже-дуже актуальне для нас усіх в часи такої великої невизначеності, скажімо. Окрім поезії, дискусії, у вас ще має бути спецподія, така якась виставка. Розкажіть, будь ласка, про неї. Що ж це таке? Це насправді такий перша спроба показати вінничанам ще одне забуте літературне ім'я, причому ім'я дійсно світового рівня, класика їдишомовної літератури, а фактично і всієї європейської літератури Іцхака Йоеля Лінецького, який народився в Вінниці 180 років тому, який виростав тут у дуже такій консервативній хасидській родині на Єрусалимці, який дуже рано захопився ідеями просвітництва і збунтував проти власних батьків, мав дуже карколомну авантюрну біографію, власне, тільки вона вартує вже окремої такої розповіді чи навіть екранізації, але найбільше його досягнення – це те, що він один із перших тих проривних авторів, які писали на мові їдиш повноцінну сучасну європейську літературу. Його сатирична повість «Польський хлопчик», вона фактично перевернула уявлення всього центральноєвропейського єврейства про себе. Тобто вони навчилися себе фактично сміятися, так як це потім пізніше робилося в творах Шолома Алейхема, який, до речі, взяв псевдонім саме під впливом Іцхака Йоеля Лінецького. Тобто теж дуже великі, серйозні впливи, які запустив Лінецький, і про якого, на жаль, досі в Вінниці і в Україні загалом знають дуже мало. Його тексти, на жаль, не перекладені українською, тільки англійською. Але дуже сподіваємося, що таке перше знайомство вінничан і загалом літературної спільноти України з цією постаттю дасть поштовх до подальшого дослідження. І дуже сподіваємось і до видання творів Лінецького, тому що це насправді дуже актуальний автор. Він якраз дуже вміє іронічно підмічувати якісь недоліки соціуму, громади, але водночас він це робить з величезною любов'ю. І мені здається, що таких постатей в нашій історії ніколи не бракуватиме і завжди знаходитимуться якісь такі унікальні історії, які дозволятимуть нам відчитати весь цей історичний процес, якою була Вінниця 150-100 років тому, якою була та Єрусалимка, якою ми ніколи більше не побачимо. Якщо говорити про локації, 10 локацій буде так, куди саме вінничанам, гостям міста мандрувати? Ну, завжди, нагадайте, для тих, хто загубився, ми завжди радимо прийти в наш інфоцентр в бібліотеці філії номер 1 на Коцюбинську, але загалом денна програма наша буде зосереджена на Майдані Незалежності і довкола центральної частини, довкола Соборної. Це і сходи на Кумбарах на початку вулиці Оводова, це і нова локація, власне, цьогорічна садиба Львовича, колишня канцелярія Петлюри, де відбуватимуться дуже цікаві дискусії і фінальний авторський вечір Оксани Забужко в неділю 17:30. І крім того, дуже цікавий, оригінальний, унікальний провулок, який насправді не задіювався, мені здається, ніколи ще в історії Вінниці так точно для культурних подій. Це провулок на Соборній 38, дуже атмосферний, затишний. Ми його назвали провулком Прибутковим, тому що він знаходиться між двома колишніми прибутковими будинками, збудованими Артиновим, один з яких, власне, Соборна 38, це будівля з атлантами. Це колишній готель Палас Романа Шера і місце, де була, до речі, перша в Вінниці книгарня. І теж література тут якось сама напрошується. В цей провулок він дуже тісний, він весь цегельний, є це відчуття трошки якоїсь такої романтики, якоїсь таємничості, якогось намагання прорватися через оцей вузький прохід. Там якраз будуть читання щодня о 13-й найзнаковіших українських поетів і поеток. І я думаю, що цю локацію однозначно має для себе кожен відкрити саме через мистецтво. Бо ми повз цю локацію проходимо чи не кожен день, ті, хто буває в центрі, іноді навіть озираємося на ті магазинчики, кафешечки, які там знаходяться, але ніколи не думали над тим, що це місце теж має історію. От. Тому ще які в нас локації, щоб я не багато палатку. Просто гарно сказав про провулок, я дуже нічого не говорю. Бо це найбільш насправді така інтригуюча місцина. І з того, що завжди цікаво і приємно, це сад Коцюбинського. І незважаючи на те, що дерев стало менше, атмосфера не змінилася, тому в цьому році у нас там теж будуть заходи. Ну і сподіваємось, що не залиє Вінницю вщент, і ми зможемо виситись на острів
років кемпа. Поки що все окей. І надіємося, що так і буде, тому що у нас перший захід в суботу, 15 числа о 10-й, це буде кримська програма. І, власне, все відбуватиметься там. Ну, в крайньому разі, я думаю, ми десь дуже недалеко від кемпу це зробимо. Насправді, острів ми носимо завжди всередині. Торік ми пропливли повз острів, бо було дуже-дуже дощило. Але аудиторія, насправді, відчула все те, що мала відчути, навіть не висадившись на острів. Бо це якийсь такий символічний акцент, точка на мапі нашого міста і нашого фестивалю. Чим будете завершувати фестиваль? Фестиваль завершиться чи не найочікуванішим виступом української співачки з Німеччини Мар'яни Садовської. І це виступ, власне, вперше відбудеться у Вінниці. Програма «Ніч лише починається». Найновіша, власне, програма цієї співачки, яку знають в Європі, яка фактично є голосом України в дуже багатьох європейських і не тільки містах, де вона, виступаючи, власне, доносить всі ті меседжі, всі ті болі і радощі, які переживає Україна зараз і переживала впродовж кількох століть, тому що вона фактично поєднує український фольклор, який вона сама ж записує, досліджує з дуже-дуже потужним виконанням автентичного співу, з новими аранжуваннями, з новими текстами, власне, сучасних поетів, скажімо, Сергія Жадана і Любові Якимчук. І вона додає до цього ще своєї такої неймовірної акторської здібності. Тобто це фактично повноцінний такий перформанс в спектакль, де вона вживається в дуже таку роль птахи, яка пролітає над Донецьком, над Донбасом і переживає всі ті болі, всі ті маленькі-маленькі історії маленьких людей, які змушені були покидати свій дім і водночас все ще залишилися людьми. Тобто це дуже така трепетна історія, і я думаю, що це якраз та фінальна нота. Фінальна, це буде фінал і буде і кульмінація. І це буде фактично ті три крапки, які би ми хотіли залишити для тих, хто переживуть з нами ці три чи чотири фестивальні дні і будуть далі перетравлювати, обговорювати, обдумувати всі ті враження, все те почути, що ми намагаємось донести через наш фестиваль. Тобто, щоб цілий рік ще тривало це перетравлювання і переживання того, що відбувалося в Чорнобилі. Тобто після цих трьох днів, після фестивалю, ви ще переписуєтесь, зідзванюєтесь, так? Ви ще ми дуже тішимося і дуже чекаємо відгуків. Ці відгуки у нас і в онлайн-варіанті, і в вигляді репортажів, і в вигляді просто вдячних дописів, повідомлень, дзвінків приходили і торік. І ми якраз от під кінець, я думаю, Аня теж пам'ятає, ми просто вже були настільки насичені всім цим емоційним посилом, що ми не вірили, що це може от з одного дня на інше закінчитися. От понеділок, я думаю, цього разу те саме буде, якась така велика порожнеча, а куди це все дівалося. Але ми потім розуміємо, що воно нікуди не ділося, воно всередині залишилося. Що ж, дякуємо вам. Нагадаємо, що про літературно-мистецький фестиваль «Острів Європа» ми бесідували з менеджеркою проєкту Анною Савчинською та директором Олександром Вашелені. Але, друзі, ще хочемо нагадати, що до Дня журналіста 6 червня минулого тижня ми дякували нашим постійним гостям та учасникам рубрик, які долучалися. Серед них Олександр Вашелень, який, на жаль, не зміг прийти на сам захід, але ось таку подяку, друзі, ми йому за співпрацю із Суспільним вручаємо. Це ваша подяка. Дякую. Бережіть і приходьте ще до нас висвітлювати літературно-мистецькі теми. Насправді дуже дякую Суспільному, яке матиме дуже спеціальний проект в рамках фестивалю з зусиллями ЮА Вінниця, з зусиллями Радіокультура. Так що обов'язково хочу подякувати, власне, за таку підтримку, за співпрацю і за можливості доносити всі ті наші повідомлення, які йдуть через фестиваль. А ми хочемо нагадати, як же ж ми відсвяткували той день журналіста, кого ми запросили, що взагалі, які концертні номери, можливо. Давайте дивитися. Я сьогодні надзвичайно задоволений, що в нас повна зала наших гостей, наших друзів, я це можу говорити, що в нас сьогодні дійсно свято. Такого в мене ще не було за всі 15 років моєї роботи, такого крутого відчуття, що до нас прийшли люди.
А ми передаємо, друзі, слово нашій колезі із бюро теленовин Юлії Вознюк. У нас теж є для вас новинка, так, новина із Запоріжжя. Активісти створили петицію з вимогою заборонити продаж та використання у супермаркетах пластикових та поліетиленових пакетів. Звернення отримало 25 тисяч підписів. Це та необхідна кількість, яка потрібна для того, щоб уряд розглянув цю петицію. Запоріжці запропонували ввести для супермаркетів заборону на законодавчому рівні використовувати пластикові мішки, поліетиленові пакети та інші тари, які виготовлені зі шкідливих матеріалів. Так, місто Запоріжжя намагалося долучитися до всесвітньої такої акції боротьби з неекологічними матеріалами, що забруднюють довкілля. Петицію спочатку подали і розглянули на місцевому рівні. І вже коли її розглянули, то місцева влада Запоріжжя сказала, що вони не вирішують такі питання. Такі питання не в їх компетенції, тож звернення розмістили на платформі організації «Справжні дії». І воно зібрало понад 25 тисяч підписів. Якщо ми говорили сьогодні, що для розгляду петиції на такому міському рівні потрібно 350 голосів, то на ось державному рівні потрібно більше 25 тисяч голосів, а ось петиція так з Запоріжжя отримала більше. Ну і звернення це вже мають як результат розглянути в уряді. Тож активісти пропонують розглянути цю проблему, цю петицію так на всеукраїнському рівні і зверненням пропонують змінити деякі нормативні акти, які врегулюють виготовлення та використання шкідливих для довкілля матеріалів, а тих, хто буде порушувати, зможуть карати штрафом. Так, ну і варто нагадати, що вже ціла низка українських міст долучилися до такої акції боротьби і почали відмовлятися від пластикових та поліетиленових пакетів, знаходити їм так звану екологічну альтернативу. До цих міст належать Житомир, Хмельницький, Львів, Каховка на Херсонщині, Дрогобич та Здолбунів на Рівненщині. Ось так, друзі, дбаємо про своє довкілля, щось залежить від нас, щось, мабуть, дійсно потрібно вирішувати на більш такому високому, як скажемо, державному рівні, але все-таки знаємо, що все у наших руках. Так, мені здається, що в кожної господині є такий пакет з пакетами або така шухляда з пакетами. Так, тож будьте екологічно відповідальними і намагайтесь якнайменше, щоб цих пакетів з пакетами було у ваших коморах і в ваших кухнях. Так, ну а далі ми мандруємо до Миколаєва, тому що саме колеги з суспільної філії із Миколаєва поділилися з нами наступним сюжетом про мову квітів. Дивімося. Доброго ранку. Сьогодні я розповім вам про ті рослинки та квіти, котрі розкриють ваш внутрішній потенціал та подарують наснагу і творчість. Якщо ваш син нерішучий, невпевнений, сором'язливий, подаруйте йому таку рослинку, як бонсай. Також можна бамбук. Ці рослини і догляд за ними подарують йому мужність, ваш хлопчик стане самостійним та впевненим. Щоб доглядати за бонсаєм, потрібно знати деякі властивості цієї рослинки. Потрібно зрошувати її крону раз в недільку і також раз в 3-4 дні напувати її водичкою. Ваша дитина може самостійно проявити ініціативу і самостійно обрізати так, як йому сподобається. Крона ця піддається різній обрізці. І рослинка буде його другом, його натхненням і творчим подихом. Якщо ви молода господиня, я раджу вам придбати «Земія Кулькас».
це рослинка жіночого добробуту. Вона буде надихати вас змінюватись, ставати більш зрілою та жіночною. Ці глянцеві молоді гілочки надихають на творчість і дарують нам гарний настрій. Антуріум – квітка пристрасті або чоловічого щастя. Цю рослинку я раджу поставити в вітальні або в кімнаті у хлопчика. Вона подарує йому добрий настрій, а в вітальні буде панувати радість, щастя та добрий гумор. Антуріум має різне забарвлення квіток – від білого до чорного його палітра. Але червоні антуріуми називають квіткою пристрасті. За її яскраве забарвлення, за її пишну вроду і за те, що вона піднімає настрій. Раджу придбати молодим парам або тим парам, які прагнуть гострих почуттів. Кожна квітка має свою символіку. Тож перед тим, як придбати, поцікавтесь, що вона означає. До побачення! Дякуємо нашим колегам із Миколаєва за такий сюжет. Нагадаємо, що нещодавно розмовляли про літературно-мистецький міжнародний фестиваль. Ну, а зараз будемо розмовляти саме про літературу, зокрема про поезію. І з нашими гостями це Данило Новосьолов та Марія Дишкантюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Але для початку дивімося досьє. Данило Новосьолов, родом із Запоріжжя, з 14 років займається програмуванням, зокрема розробкою додатків та мобільних ігор, пише вірші та музику, речитатив, хіп-хоп, реп. Серед захоплень також баскетбол. Є автором двох наукових робіт. Брав участь в організації Всеукраїнського конгресу «Він у всьому». У людях Данило цінує унікальність, суперздібності та вірність своїй справі. Мрія – жити для інших. Марія Дишкантюк, родом із села Потоки Жмеринського району. Навчається у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі, спеціальність – вихователь логопедичних груп. Займається творчою діяльністю у літературній сфері, пише поезію, прозу, сценарії, тексти пісень. Марія брала участь у літературних вечорах, а також в конкурсах науково-дослідницьких робіт на станції юних натуралістів. Серед захоплень – малювання, читання книг, складання пазлів, настільний теніс, вивчення іноземних мов. Каже, цінує людей як особистостей, незважаючи на їх переваги чи недоліки. Головна ціль – прожити життя недаремно. Мрія – отримати вічне життя. Вічне життя, напевно, залишаєте в своїх віршах, так? Так, звичайно. Так, з усіх ми дізналися про ваші захоплення і спільне, що ми побачили у кожного з вас, це любов до поезії, до літератури, так? Так. Власне, ми вже так трішки дізналися, що саме і поезія вас познайомила, так? Так, да, так, це було звичайним образом. Я сидів, займався теж поезією в креативному просторі і слухав, як Марія читає, і потім підійшов, говорю, ти читаєш стихи? Вона говорить, так, читаю таким образом. Познакомились і почали вместе как-то работать і займатися этим. Вірші читаєте і пишете? Да. Читаєте лише свої вірші чи любите якихось класиків? Чи, можливо, сучасну літературу? Ну, последнее время я много пишу и не хватает, к сожалению, времени, чтобы много читать. Наверное, ты либо пишешь, либо читаешь, и у меня сейчас время, когда я пишу. Ну, конечно, классики, Лермонтов, там, Есенин, Бродский. А из украинских? Костенко, Лина Костенко. Лина Костенко. Да. Я також обожнюю твори Ліни Костенко. Дуже багато віршів про життя і саме таких, які дуже актуальні зараз для сучасної молоді і для українців. От мені цікаво, про що зараз пише молодь? Молодь пише про сучасні проблеми, взагалі про стосунки, про життя, про те, як саме покоління 21 століття дивиться на світ і виражається, ну, ми виражаємося у віршах
таке відношення. І наша мета – звернути увагу на проблеми підлітків і проблеми молоді. Стосунки їх з батьками, можливо, якісь стосунки між собою. Це такі вічні теми, так, мені здається, вічні, всіх поколінь. Але вони з часом просто змінюються відношення. Наприклад, люди, які відносилися, вирішували проблеми там 30-40 років назад, зараз вирішують ці проблеми зовсім по-іншому. Зараз трішки змінюється світ. Тобто я так розумію, що література допомагає вам порозумітися, так? Так. Можливо, навіть самим собою, так? Звичайно, це не перше самим собою. Да, відкрити щось для себе і для інших, тому що літературні вечора – це, мабуть, більше не просто кто-то приходит послушать меня, а кто-то приходит для того, чтобы его тоже услышали, да, и мы как-то общаемся через стихи, и это круто. Тобто ви пишете не лише для себе і не лише на загал виставляючи самі твори, а й полюбляєте, я так розумію, саме ось ці такі тусівки, скажімо, літературні, аби послухати інших авторів сучасних, так, і зачитати свої і саме поговорити, так, про ті твори, які були декламовані на цих заходах. Ну, это тоже не без этого, но в последнее время мы организовываем литературные вечера, собирая молодежь, и не только молодежь, и просто я читаю, да, свои стихи и показываю, как-то открываю те проблемы, которые, возможно, сейчас актуальны в их жизни, и они приходят, и им это нравится, да, после мы можем пообщаться. И... Скажіть, будь ласка, у вас в вашому спілкуванні є ось такі, можливо, сленги, можливо, якісь стилі спілкування? От коли я навчалась в школі, ми між однокласниками говорили там закодовані слова, наприклад, фао, фаляфа, прифа, шла. У вас є щось таке подібне? Можливо, ви римуєте одне одному? Зала, що Оля творча. Ну... Щось таке крутецьке, що от лише ви. Ну, как сказать, ну, в литературных вечерах я всегда, когда читаю, он идет около там 40 минут, где-то часа, и для того, чтобы люди не заскучали, потому что такое может случиться, да, я делаю такой резонанс, я всегда шучу перед каким-то серьезным стихом, и получается человек, он сначала как бы смеется, а потом такой сразу, ох, тышка, и потом опять смеется, и вот так вот бросает людей. Играете эмоциями. Да, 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 типа, наверное, так. Можливо, ви трішки зіграєте емоціями і зачитаєте свої вірші. Це що, спочатку жарт, пісенний вірш, чи одразу хороший вірш? Ну, наверное, хороший, давайте, да. Позитивний вірш. Позитивний вірш. Боже. Ну, наш ранок. Боже, как я боюсь одиночества. А, нет, не тот, это не тот стих, давайте другой. Это жарт. Да-да-да. Люди боятся высоких стандартов. Также страшная мечта, говорят, нам не хватает талантов и дорого стоит сейчас доброта. Деньги отдать для других – это страшно. Страшно сказать громкое слово «люблю», люди боятся высоких стандартов людей, боятся стремиться к добру. Спасибо. Спасибо. И, ну, могу еще парочку, наверное. Следующий стих, он, наверное, не такой позитивный, но я думаю, он может заставить людей задуматься о чем-то. Вот это я начал работать в школе, общаться больше с детьми, и меня как-то тронуло их общение с их родителями. И правда бывает такая, что выбивает все двери. Правда бывает такая, что улетают вниз дети, они свои слезы глотая, так не сказав словами, прыгая с высокой этажки, пишут вопрос на бумаге. Мам, зачем же нам деньги? Пап, я же дороже бумажки, я не хочу стать адвокатом, просто купите мне краски. Пап, не ругайся на маму, мамочка, не кричи матом, я же люблю вас обоих, почему вы не рядом? Вот. Боже, научи меня любить, несмотря на человека. Боже, научи меня ценить того, кто для других помеха. Боже, научи меня ценить любимых и долго, долго ждать. И, Господи, научи прощать, Боже, научи прощать. Супер. Про батьків і дітей. Таку тему зачепили вибору професії, зрозуміло. Мой вибор професії? Или... Ні, у взагалі вибору професії. Про те, як батьки впливають, можуть впливати на вибір професії. Слава... Да, да. Слава Богу, у мене все хорошо в этом плані в житті. У мене батьки позитивно відносяться ко всім
движухам в жизни, так, движуха, кстати, это вот слово, вот движуха, это вот слово, которое мы используем, движухам жизни, которые происходят, да. Но если обратить внимание на большинство, да, детей, они в основном, не в основном, а многие из них учатся не на того, кого хотят, и делают по жизни не то, что хотят делать. И это печально. Может быть, да, многие родители понимают, что они делают для своих детей, но нужно ли это будет их детям, то есть... Ще Марія, так розуміємо, вже зачекалася, так? Теми, так. Я хочу зачитати взагалі вірш, це вірш такий заклик до доброти, тому що я вважаю, що в людях дуже важливо це доброта, тому що якщо людина з добротою відноситься із щирістю до інших людей, то вона в 90% щаслива, думаю, від цього. Давайте станемо всі чуть-чуть добрее, немножко лучше, чем були вчора. И с каждым днем смелее и смелее на шаг вперед, на сторону добра. Давайте станем все на тон светлее, на тон потише, на тон нежней. Не нужно ставить себе выше или ниже. Пожалуйста, подумай, что важней. Быть вечно гордым или быть любимым? Сказать «прощай» или сказать «прости». Не бойтесь быть чуть-чуть добрее с другими. Ведь самому так хочется любви. Эй, люди, оставайтесь людьми. Не будьте теми, кто стреляет в спину. И не точите острые клыки. Не осуждайте за глазами тихо. И не цепляйте людям ярлыки. Не оскверняйте человека лихо. Ведь ваша скверна больше вас чернит. Не лгите тем, кто искренне вам верит. Доверчивость не сталь и не гранит. Прошу вас всех немножко стать добрее. И не сорить обидными словами. От зла никак не станете сильнее. Сильнее станем с добрыми делами. Ось так, друзі, дякуємо вам. Ранкова така поезія, така літературна бесіда у нас вийшла із Данилом Новосьоловим та Марією Дишкантюк. Це поет та поетеса, які на загал зачитали свої вірші і полюбляють такі літературні тусівки. Що ж, дякуємо вам, друзі. Далі у нас музичний кліп, після якого знову зустрінемося у студії. Вітаю! Мене звати Марія Козирська-Мазур, я представник польської громади «Центр розвитку і партнерства Полонія». Пропоную познайомитись далі з моєю мовою. Слово «посмішка» польською буде «ушміх». Щира посмішка – «щире ушміх». Білосніжна посмішка – «льщньонце ушміх». Стримана посмішка – «пощомливий ушміх». Посмішка дитини – «ушміх дєцька». А я бажаю вам зустрічати на своєму шляху усміхнених людей, тому що, даруючи усмішку, робимо людину щасливою. Життя, аби на вашій дорозі спотикалися люди усміхненчі, понівеж «дажун з усміхем ущенчливяш серце». Споткамися! Це була, друзі, наша постійна рубрика «Слово дня». Сподіваємося, ви вивчили цього разу теж польське слово, слово з польської мови. Ну, а ми далі передаємо слово нашій колезі із бюро теленовин Юлії Вознюк. І до міжнародних новин, зокрема, у нас є новинка з Америки. Джаред Вейн вирішив піти на чергову ранкову прогулянку, однак по дорозі до нього несподівано приєдналися олені. Чоловік не розгубився і зафільмував оленів. Зрозумів, що він зафільмував, тому що зрозумів, що йому ніхто б і не повірив. Оля, ти мені повірила, якби я зранку прийшла і сказала, ти знаєш, я бігала, а з ким ти бігала? З оленями.
За словами американця Джареда Вейна, олені бігли за ним десь протягом 1.5 кілометра. Навіть чоловік каже, звірі злегка підганяли його, тому що вважали, що чоловік біжить занадто повільно. Ну і Джаред зізнався, що олені зробили його тренування не просто веселим, таким насиченим, а й більш інтенсивним. І додав, ранок неділі, кумедна пробіжка. Що ж, друзі, дійсно, якщо вирушати на пробіжку, не завжди чекає, не завжди знає, що на тебе може чекати. Не тільки може зіпсуватися погода, наприклад, а й з тобою можуть розділяти цей шлях, скажу так, однодумці, так? У нас є відео, із яким поділилися з нами наші колеги із Запоріжжя. Вони знають, що потрібно для того, щоб почати бігати. Отож, дивімося сюжет від наших колег із Запоріжжя, ну і запам'ятовуємо, можливо, корисні поради. Древні греки казали: «Хочеш бути сильним – бігай! Хочеш бути красивим – бігай! Хочеш бути розумним – бігай!» Щоб пробіжки приносили максимальну користь, варто дотримуватися нескладних правил. Одягаючись на пробіжку, треба умовно додати 10 градусів до температури за вікном, щоб під час руху вам не стало спекотно. Новачки можуть обирати будь-який комфортний для себе одяг. А от взуттю варто приділити особливу увагу, розповідає легкоатлет Костянтин Куршинов, і придбати саме бігові кросівки. Кросівок має бути обов'язково зроблений із захищеної сіточки, вологовідвідних тканин усередині, тому що найбільше потовиділення на тілі людини – це знаходиться на лобі та на п'яті. Звісно, бігові кросівки мають бути легкими, а також мати захищену п'ятку. Це полегшить кожен крок під час бігу. Важливо, щоб підошва була міцною та мала амортизуючий шар. Тут у нього стоїть кевларова вставка, через яку неможливо ніякому металічному предмету дістатися ноги. Тобто це безпечний кросівок для біга будь-яким рельєфом. В основному із пласкими шипами, це значить для асфальту, для шосе. Якщо шипи якісь інші, тобто більш гострі, якось у цьому кросівку, наприклад, цей біг йде уже ґрунтовий. Як зазначає ортопед Дмитро Шматко, краще бігати по землі або по стадіону зі спеціальним покриттям. Перед будь-якою пробіжкою варто зробити розминку. Коли ми розмінаємося перед бігом, то посилюється приплив крові до суглобів. М'язи знаходяться в тонусі і відповідно беруть на себе навантаження. Зв'язки знаходяться в напруженні, так само беруть на себе навантаження. Виробляється суглобова рідина, яка також бере на себе навантаження. Тобто всі ці фактори починають активно вироблятися після якогось невеликого мінімального фізичного навантаження – розминки. Розминка триває близько 10 хвилин. Лікар зазначає, важливішою є не тривалість, а інтенсивність вправ. Їх потрібно виконувати із комплексу вправ для верхньої частини тіла, потім для нижньої. Під час самої пробіжки, щоб не перевантажити організм, треба слідкувати за пульсом. Сучасні гаджети у цьому допоможуть. За нормою у людини пульс від 60 до 90. При фізичних навантаженнях частота серцевих скорочень підвищується. Є багато формул. Найбільш розповсюджена – це 220 мінус вік людини. Це ваша максимальна частота серцевих скорочень. Тобто, наприклад, людина у віці 30 років, його максимальна частота – це 190. Тож, занадто розганятися не варто. Найпростіше контролювати швидкість, бігаючи за компанію. Адже темп руху має давати можливість спілкуватися. Руки мають бути розслаблені і рухатися вздовж тіла. Це допоможе тримати баланс і ритм, наголошує тренерка Анастасія Вартепа. Це може бути з переходом в ходьбу, десь 2-3 кілометри. Це початкова дистанція, з котрої людина повинна почати. Потрішки з кожним тренуванням вона буде почувати себе більш впевненіше, так? І вона буде додавати по самовідчуттю метри.
Анастасія додає, повільний біг не потребує контролю дихання. Воно налаштовується природним чином. Орієнтовно вдих на другому кроці, видих на четвертому. Після пробіжки потрібно приділити 15 хвилин вправам. Це так звана заминка, що допоможе зняти напругу у м'язах. А найважливіше, біг має приносити задоволення. Тоді організм отримає максимальну користь. Тепер ви знаєте, як правильно бігати, скільки потрібно бігати, вам розповіли наші колеги із Запоріжжя. Ну, а от як скільки ходити, з'ясовували вчені Гарвардської медичної школи. Вони досліджували протягом 4 років, вони спостерігали за життям 16 тисяч жінок у віці від 62 до 101 року. На час експерименту учасникам випробування видали трекери, які вимірювали кількість кроків і швидкість пересування. Експеримент тривав 4 роки. Так, учасниці експерименту також детально розповіли про свій спосіб життя, дієту і наявні якісь захворювання. За словами вчених, проблеми зі здоров'ям були зафіксовані серед тих учасників цього дослідження Гарвардської медичної школи, хто робив менш ніж 2200 кроків за день. При цьому у тих, хто робив 4400 кроків щодня, показники були набагато кращими. І найбільш активною була група тих, хто робив в день 7,5 тисячі або й навіть більше кроків. Однак при досягненні позначки 10 тисяч кроків жодної додаткової переваги відзначено не було. Таким чином вчені зробили висновок, що оптимальна кількість кроків щодня становитиме 7,5 тисяч. Так, друзі, дійсно, ввести активний спосіб життя, особливо коли сидяча робота, це, якщо вірити вченим, та й, можливо, хтось перевірив на собі, що це дійсно працює. Новітні технології, вони сприяють тому, що людям дещо вдається робити, сидячи на місцях, так, але якщо є можливість зайвий раз пройтися пішки, не нехтуйте цієї можливості. Навіть якщо потрібно, наприклад, одну зупинку транспорту пройти, і все одно ви збільшите кількість кроків і досягнете ось цієї позначки, яку рекомендують вчені із Гарвардської медичної школи. Тож, якщо ви збираєтесь на роботу і вирішили все ж таки пройтися, ви можете увімкнути наш телеканал в онлайн-трансляції. Ви заходите на сайт UA Вінниця і включаєте прямий ефір. І можете послухати нашу наступну рубрику, яка називається «Цей день в історії». Дізнайтесь, що ж сьогодні, 10 червня, відбулося в світі. У 1610-й перші голландські поселенці прибули на острів Манхеттен, Північна Америка. 1652-й Джон Халл відкрив перший монетний двір в Америці. 1793-й в Парижі відкрили перший у світі публічний зоопарк. 1793-й столицею США замість Філадельфії став Вашингтон. 1829-й в Англії відбулися перші змагання між веслярями Оксфордського і Кембриджського університетів. Переміг Оксфорд. 1865-й прем'єра Трістана та Ізольди Вангера в Мюнхені. 1886-й консиліум лікарів визнав короля Людвіга II Баварського божевільним. 1907-й французькі інженери, брати Люм'єр, винайшли спосіб друку кольорових фотографій, запатентувавши використовувати його для виробництва кольорового кіно. 1909-й – уперше в світі використаний сигнал СОС. 1909-й – заснована Канбера, столиця Австралії.
1917-й Центральна Рада проголошує універсал до українського народу в Україні і поза України сущому, який згодом називатиметься першим універсалом. 1936-й в СРСР заснована кіностудія «Союзмультфільм». 1941-й розпорядженням головнокомандувача сухопутних військ Німеччини призначений термін початку операції «Барбаросса» – 22 червня. 1943-й угорець Ласло Бірро винайшов кулькову ручку. Він працював за замовленням британських королівських повітряних сил, яким потрібна була ручка, здатна писати на великих висотах при низькому тиску. 1947-й Saab виробив свій перший автомобіль. 1964-й у Москві відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. Так, 10 червня було насичене подіями. А давайте дізнаємось, якою сьогодні ж буде погода у понеділок. Вітаю! У понеділок, 10 червня, у Вінницькій області очікується мінлива хмарність, дощ, можливі грози. Температурний максимум у світлу пору – плюс 26, у темну – плюс 18. На півночі ясно, у день піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря у світлу пору прогріється до плюс 25, вночі очікується 19 градусів тепла. На заході мінлива хмарність, очікується дрібний дощ. Температура повітря в день становитиме 27 градусів тепла, вночі очікується плюс 18. У південних районах весь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Стовпчики термометрів в день прогріються до 29 градусів тепла, а вночі становитимуть 19. Сонечко визиратиме за хмар на сході. Синоптики опадів не прогнозують. Температурний максимум у світлу пору становитиме плюс 25, вночі 17 градусів тепла. У центральних районах очікується дощ із грозою. Сонце визиратиме за хмар. Вдень синоптики прогнозують 27 градусів тепла, вночі плюс 19. У Вінниці мінлива хмарність. Удень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температурні позначки становитимуть 26 градусів тепла вдень та 17 градусів вночі. Ось такою буде синоптична картина сьогодні. Не забувайте парасольки та гарний настрій. Хай щастить! Ось такою буде, друзі, погода. Сподіваємося, вона не буде впливати на ваш настрій. Сподіваємося, що метеорологи таки вгадали, тому що інколи щось відбувається непередбачувано. Ну а далі давайте порадімо про за нашу вінничанку. Звати її Маргарита Журунова, це художниця з Вінниці. Вона отримала президентський грант у галузі образотворчого мистецтва. Про це йдеться в указі Володимира Зеленського про призначення грантів президента України молодим діячам у галузі театрально-музичного образотворчого мистецтва, а також молодим письменникам і майстрам народного мистецтва для створення і реалізації творчих проєктів. Так називається указ від 6 червня. Винагороду в розмірі 30 тисяч гривень вінницька мисткиня отримала для створення і реалізації артбука «Український бестіарій том 2» на базі Вінницького обласного краєзнавчого музею. Що ж, радіємо за нашу вінничанку Маргариту Журунову, ну і бажаємо таких перемог тим, хто працює на такій творчій мистецькій ниві і теж робить якийсь внесок ось в культуру Вінниччини. Друзі, ну а далі у нас рубрика, з якої ми і, власне, дізнаємося про якісь культурно-мистецькі заходи міста й області. Тож, Інна Галецька далі усе розповість. Дві роботи привіз до Вінниці митець Закір Сабіров. Його персональна виставка «Нові ріки» відкрилася в галереї «Інтершик» у рамках 3-го міжнародного мистецького пленеру «Кращий художник-2019». Вона стала першою експозицією художника, яку він представляє за межами республіки. Щоправда, полотна Закіра Сабірова не раз і не два були презентовані на міжнародних бієнале. Зокрема, в Алжирі, Іспанії, Італії, Індії, Китаї. Триватиме експозиція до 12 червня. Вхід вільний.
Представників ОСББ міста Вінниці запрошують взяти участь в навчальному тренінгу місця ОСББ на ринку комунальних послуг, який організується в рамках проєкту ЄС, ПРО ООН, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень. Захід відбудеться 11 червня в хабі «Місто змістів». Від одного ОСББ можуть бути присутні до 3 осіб. Наступного місяця у Вінниці розгорнеться місто професій, де діти зможуть спробувати себе в понад 20 професіях – банкіра, поліцейського, лікаря, діджея тощо. Місто професій – міжнародний проєкт, що вже в 6-й раз реалізується в Україні для того, щоб кожна дитина мала шанс реалізувати свій потенціал. На вході у містечко кожна дитина отримує паспорт і картку представлених професій. Рятувальник, пожежник, кінолог, вибухотехнік, поліцейський, лікар, соціальний працівник, криміналіст, будівельник, перукар, агроном, ветлікар, діджей, автослюсар, продавець, банкір, кухар, актор, модель, журналіст, кравчиня та багато інших. Затим діти зможуть обрати професію і після короткого майстер-класу від фахівців своїх галузей влаштуватись на роботу. Виставка робіт сучасної української художниці «Винничанки» Тамари Кочубинської триває у приміщенні Вінницького обласного художнього музею. Авторка працює у широкому діапазоні графічних і живописних технік. Один з її найулюбленіших типів графіки – робота олівцем. У творчому доробку художниці картин в жанрах натюрморту, пейзажу, портрета, жанрових композицій, книжкової графіки та фентезі. В експозиції представлено 21 роботу. Тамара Кочубинська – активна учасниця різноманітних художніх виставок, і картини зберігаються в приватних колекціях України, Польщі, Словаччини та Німеччини. Виставка триватиме до 18 червня. Що роблять метелики навесні? Під такою незвичайною назвою в галереї «Артшик» триває виставка вихованців вінницької художниці Анни Барчишиної. Яскраві барвисті полотна презентували 24 юних митців віком від 5 до 14 років. Відкрити для себе світ сучасного мистецтва очима юних художників можна, завітавши на експозицію до 17 червня. Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас сьогодні підготували. Нагадаю, сьогодні 10 червня, понеділок, ми говорили про поезію, про міжнародний фестиваль «Острів Європи». Якщо пропустили розмову з гостями, шукайте нас у Фейсбуці, шукайте на Ютубі, дивіться, підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі, слідкуйте, пишіть коментарі, на можливо, ваша думка. А сьогодні з вами були дві Ольги. Друзі, бережіть себе і до зустрічі, а наостанок слухайте музичну композицію. Теж те, що зараз, на жаль, присутня в журналістиці, особливо враховуючи різні політичні перетворення, які відбуваються в нашій